Це пані Вікторія. Вона майбутній медик. Та сьогодні на її голові каска, а в руках інструменти. Адже дівчина разом з іншими волонтерами відновлює молодіжний простір у селі Кам'янське у рамках всеукраїнського проєкту «Віднова». Це суцільний розвиток. Програма настільки насичена, що і в мене немає часу навіть розслабитися. У нас постійно, в гарному розумінні слова, розслабитися. Настільки це все пізнавально. У нас куча лекцій, куча семінарів, куча практики, як роботи в команді. Не тільки на об'єкті фізично, а й морально. Ми співпрацюємо на емоційному фонді і загалом максимально українізуємося. Я попала в те середовище, про яке дійсно мріяла. Загалом у ініціативі взяли участь 30 молодих волонтерів і волонтерок з 11 областей України. Протягом 5 днів юні майстри працювали на об'єкті під керівництвом професійного майстра. Проте всі косметичні роботи виконували самостійно. Ми відновлювали частину приміщення у будинку культури Кам'янської сільської ради. Він буде призначений для того, щоб молодь збиралася, проводила активний час, організовували якісь свої спільні ініціативи. Також у Кам'янській громаді створюється молодіжна рада, і молодіжна рада вже буде мати змогу проводити якісь свої спільні зустрічі. Це особливий обман, тому що це сільська громада. До того ми працювали лише у містах, а це сільська громада, і в молоді буде тепер можливість мати змогу де зібратися, тому що ми знаємо, зазвичай от у селах молоді набагато важче, ніж молоді у містах. І таким чином створиться цей об'єкт, і молодь буде мати місце, де вони зможуть збиратися. Долучилися до процесу і місцеві волонтери, адже мали на меті власноруч створити осередок для розвитку вдома. Учасники кажуть, досвід новий та захопливий. Завдяки програмі «Апшифт» ми створили у будинку культури теж місце, кафе-бібліотека, другий поверх, але місце дуже маленьке, тому завдяки віднові воно у нас розширяється і буде як молодіжна рада. Нам показали, як господарські діяльності тут проводяться, як це все функціонує. Після завершення робіт об'єкт передали у постійне користування молоді громади. На базі простору в майбутньому планують створити молодіжну раду, каже Аліна Шимон. У майбутньому зможуть користуватися вся громада, тобто до складу її входять 8 сіл. І молодь зможе приходити, проводити там якісь неформальні дозвілля, організувати якісь тренінги. Тобто це такий майданчик для розвитку молоді. Оновлений молодіжний простір у Кам'янському став четвертим успішним реалізованим проєктом відновлення на теренах Закарпатської області.